за допомогою аерокосмічної розвідки, що це тільки вони працюють для російських пропагандистських каналів. Тобто в день вони демонструють відхід, а потім вночі вони повертаються на свої бойові позиції. Свідченням цього є постійні обстріли, в тому числі з важкої артилерії і 152-мм, в тому числі наших позицій. І буквально це днями відбувається. І ви розумієте, що для того, щоб стріляти, потрібна техніка. Воно з космосу не прилітає. І, на жаль, і артилерія важка, і танки, і крупнокаліберні міноти – все це знаходиться на передових позиціях російсько-терористичних угруповань, і вони цинічно продовжують працювати на зрив мінських мірних домовленостей.